55 авторів, 55 робіт, всі присвячені якраз образу Богородиці в різних техніках, в різних жанрах. Na és a kiállítók közül ketten vannak itt, ugye ez Molnár János. A budapesti Várkert bazárból 2014-ben elindított Boldogasszony kiállítás egyre inkább beteljesíti nemes hivatását, hogy művészi, lelki és szellemi kapocsként kösse össze a Kárpát-medencében szétszórt nemzettársainkat. Pénzhatalom világuralma a küszöbön áll. Téma, mert és nagyon fontos, és nagyon közel áll hozzá, mint szerintem bármilyen művészhez, mert Boldogasszony ez egy olyan híd, mely több kultúrát, több nemzetet is összeköt. Ahogy a szláv kultúrában megjelenik a Bohényi Zséva. Задоручением главы райдержавной администрации позвольте щиро привітати вас із таким надзвичайною виставкою, яка, мабуть, саме близька тим людям, які живуть в Карпатському регіоні. І саме сьогоднішня виставка говорить про те, що нас об'єднує мистецтво і культура, а особливо, коли духовний світ нас об'єднує. Упередного Газди день народження на 3 дня, скоріше 3 дня позже. Місто можна починати на 3 місяці раніше. І в мене є пропозиція до організаторів зарахувати цю виставку як початок святкування 755-ї річниці міста Виноград. Виставка «Богородиця», присвячена якраз образу Божої Матері, стартувала 2 роки тому десь у Ужгороді. Перша виставка була «Потім у берегу». А за ці 2 роки вона подорожувала по Закарпатті, по Закарпатському регіону, і була і в Угорщині, і в Словакії, і в Румунії, в різних оцих навколишніх сусідських країнах. І от якраз вже в цей час вона приїхала до Виноградова, до Севлішина. Це дуже знаково, адже наша Богородиця, це також покровителька міста. І я дуже хотіла, щоб цю виставку до нас привезли. І дуже вдячна організаторам, що вони погодились все-таки її провести.